Вечір добрий. Час новин на телеканалі Віта. Про головні події дня розповідають наші репортери. Коли ціни на харчі стабілізуються? Офіс Hewlett-Packard відкриють у Вінниці. Виборча кампанія на фінішній прямій. До волевиявлення область готова, запевнив губернатор Анатолій Олійник. Дільниці укомплектовані всім необхідним. З огляду на ситуацію в країні та ймовірні провокації, їх посилено охоронятимуть. По периметру приміщення патрулюватимуть правоохоронці та громадські активісти. Окрім вінничан, скористатися своїм конституційним правом зможуть і переселенці. З 5,5 тисяч зареєстрованих бажання обирати нардепів виявило лише 300 жителів Сходу та трохи більше 100 кримчан. Всі кандидати в депутати, в народні депутати у Вінницькій області мали рівні права перед законом використовувати свій потенціал, своє бачення того, як вони себе там побудують свою виборчу кампанію в рамках діючого законодавства. Штаби їхні працювали, ущемлень не було. По брудності, вибачте, я так скажу, проведення даної кампанії, це вже має дати відповідь судова система. Нестабільна гривня, нестабільні ціни на харчі. За останні півроку подорожчали майже всі продукти, навіть хлібобулочні. Утім, фахівці дають обнадійні прогнози. Найближчим часом ціни на продукти не зростатимуть. Чому, розповість Оксана Святенко. Продукти найближчим часом не подорожчають. У цьому переконують фахівці. Мовляв, усі ризики, пов'язані із здешевленням гривні, пік якого був влітку, виробники вже заклали в ціну. Ринок вже відреагував на ту девальвацію гривні, яка відбулася навесні. Тобто, якщо буде більш-менш стабільна ситуація на валютному ринку, ми надалі вже, ну скажімо, через 2-3 місяці очікуємо суттєвого повільнення темпу інфляції. Найбільше курсові коливання вплинули на імпортні товари. Так, від початку року на 60% в ціні зросли тропічні фрукти та риба. Натомість знизилась вартість борщового набору. Причиною цього спеціалісти називають достатню пропозицію продуктів вітчизняного виробництва на ринку. Овочевий сектор, якщо ми не беремо, ну, умовно кажучи, ті овочі, які зараз переходять з продукції відкритого ґрунту до тепличної продукції, вони не зростатимуть в ціні. В молочному секторі ми не бачимо підстав для суттєвого цінового росту через падіння і доволі суттєве просідання цін на світовому ринку. Навіть наші товаровиробники, вони були змушені в серпні місяці і вересні місяці знижувати відпускні ціни на вершкове масло для оптових компаній. Здавалося б, немає підстав і для подорожчання хлібу, адже цьогорічний врожай б'є рекорди, та й ціна на зерно нижча, ніж минулоріч. Однак вартість головного продукту все ж зросла до 7% на соціальні сорти хлібу і до 30% масового вжитку. Ми кілька етапів піднімали, маєте на увазі спочатку на масові булочну продукцію, а на соціальні хліба. Останнє підвищення було 19 вересня. В межах 30-80 копійок, в залежності від збільшення собівартості безпосередньо кожного продукту. Подорожчання фахівці пояснюють тим, що виробництво стало нерентабельним. За останні півроку в ціні зросли усі складові собівартості хлібу. На 19,5% піднялись тарифи на електроенергію. Майже настільки ж ціни на газ та паливно-мастильні матеріали. Ще на 14,5% здорожчав цукор. Крім того, свій слід залишили і коливання гривні. Є фактор, який впливає відповідно на саму вартість і того ж зерна, і тих же складових собівартості хліба. Це, по-перше, вартість кредитів, які бралися на обладнання для виготовлення хліба, вартість кредитів, які бралися, це мається на увазі, я говорю, за валютні кредити, які бралися для техніки, яка переважно є закордонного виробництва. Ну, відповідно, ріст курсу долара призвів до здорожання самих цих кредитів і здорожання відсоткових ставок. У Мінекономрозвитку прогнозують, що за підсумками року інфляція становитиме майже 20%. Натомість, на думку фахівців, реальне подорожчання товарів і послуг буде значно вищим. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».
Вінниччина може стати базовим регіоном в Україні, де всесвітньо відома компанія з IT-технологій Hewlett-Packard розроблятиме програмне забезпечення для свого холдингу. Перемовини щодо потенційної співпраці тільки-но розпочались. Аби обговорити напрямки партнерських стосунків та можливостей розміщення виробничих підрозділів, до Вінниці завітав генеральний директор Hewlett-Packard в Україні Андрій Піщиков. На зустрічі із губернатором Анатолієм Олійником говорили про досвід та напрацювання обласного центру в сфері IT, зокрема, щодо надання адмінпослуг. Вінничани переконували, у місті створені не лише гарні умови для проживання та відпочинку, а й працює потужний профільний виш. Ба більше, близькість до Києва робить Вінницю найзручнішою для виробництва місцевими спеціалістами програмного продукту Hewlett-Packard. Наступну зустріч запланували на початок листопада. Вінниччина – це є один із таких цікавих і потенційних регіонів, де Hewlett-Packard, сама Україна може розвиватися. Бо IT-технології – це такий фронт розвитку. І дійсно, тут дуже-дуже великий потенціал. Ну, а ми продовжуємо випуск. У другій частині розкажемо про таке. Самовільні забудови публічно демонтуватимуть. Зарядив і поїхав. Економні авто вийшли на українські дороги. Самовільні забудови ростуть як гриби. Тільки за 9 місяців цього року архітектурно-будівельна інспекція області виявила 170 нелегальних об'єктів. Проте змусити їхніх власників оформити їх офіційно чи знести вдається не завжди. В Україні відсутній механізм, зокрема, демонтажу несанкціонованих будівель. Подробиці у матеріалі далі. Тут мали добудувати один поверх до 4-поверхівки. Принаймні, так вказано в проєктній документації. Втім, за вихідні поверхів побільшало. Про це архітектурні інспекції повідомили мешканці будинку. За відхилення від проєктної документації не великі штрафні санкції передбачені. Від 170 до 850 гривень всього-навсього. Це за відхилення від проєктної документації. Але ми будемо працювати з юристом і, можливо, буде таке, що будемо трактувати про те, що це початок виконання будівельних робіт самовільно другого поверху, то, можливо, штрафні санкції можуть бути 4,250, 5,950. Будівництво офісу заморозили, а до його власника готують приписи. Головна вимога – знести другий поверх. На демонтаж дають тиждень. У разі, як цього не станеться, справу передадуть до суду. А вона там може застрягти на роки. Адже сьогодні в Україні відсутня процедура узаконення самовільних будівництв. Самовільне будівництво оформлялося до кінця 2013 року, потім ця процедура була призупинена. Сьогодні люди не мають можливість, навіть ті, які побудували раніше, в 2010, 2009, 2008 роках, вони взагалі зараз не можуть оформити це будівництво. Але це не означає, що можна будувати, де заманеться. Про свої наміри обов'язково потрібно повідомляти Департамент Державної архітектурної інспекції. Сьогодні людина приходить до нас, дає повідомлення, якому вписує там будівельний паспорт, буквально пару сторіночок він складається з двох-трьох листочків, і заяву, і свідоцтво на право власності на земельну ділянку. Якщо це об'єкт площею більше, ніж 300 квадратних метрів, тоді людина подає декларацію про початок будівельних робіт. Самовільною вважається забудова, яка не має дозволу на виконання робіт. Мова йде не лише про комерційні об'єкти, а й про самовільно зведені балкони, сараї чи гаражі, навіть якщо ті побудовані на старому місці. Цього року таких в області виявили 170, 28 справ вже у суді. Як кажуть в інспекції, амністують ті об'єкти, що зведені без порушення будівельних норм. Власникам лише дають час на проведення до ладу проєктної документації. Якщо об'єкт, допустимо, не відповідає будівельним нормам, стандартам, то тоді йде питання однозначно про знесення об'єкта. Утім, зробити це практично неможливо, бо в Україні немає дієвого механізму демонтажу незаконно побудованих споруд. Адже судове рішення не містить інформації, як це треба робити. А виконавча служба, на яку це покладається, не має сотні тисяч гривень, аби найняти організацію на знесення нелегалів. Наразі в столичній ДАБі подейкують про німецький досвід. Там за кожний невиконаний припис на знесення штрафують, а потім ще виставляють власникові рахунок за демонтаж. Олена Гук, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Автомобіль, що їздить на пальному та електриці, створили українські конструктори. Він економний і коштує недорого. Заряджається від звичайної домашньої розетки. Розробники мріють запустити авто у серійне виробництво. Більше про транспортного гібрида знає Тетяна Орлова.
Українські конструктори створили гібридний автомобіль та шукають інвесторів, аби розпочати його серійне виробництво. Машина, за словами новаторів, суперекономна. На 100 кілометрів споживає усього 3 літри пального. Працює і на електриці. Двогодинна підзарядка від домашньої розетки дозволяє проїхати 36 кілометрів. Для пересування у міських заторах таке авто просто ідеальний варіант, запевняють винахідники. Може бути і гібридом, може бути електромобілем, 36 кілометрів проїхати тільки на одному електричестві. І може бути обичним бензиновим автомобілем, коли треба їхати далеко. Один кілометр на такому автомобілі на бензині буде обходитися приблизно в гривну 62 гривни. Якщо ж ми будемо їздити на електричестві, в залежності від тарифів на електроенергію, а є нічні тарифи, там різні, буде від 2-3 копійок за кілометр до 17 копійок. Тобто різниця огромна. Український автомобіль механіки зібрали всього за рік. Базу надав Запорізький завод, а начиння розробляли самостійно. Авто обійшлося їм у 3 тисячі доларів. У порівнянні з іноземними аналогами український гібрид здешевили за рахунок унікального двигуна. Якщо западний, восточний, то є основний Китай, Японія, вони використовують двигатель на дорогих постоянных магнитов из редкоземельных металлов, которые находятся в основном на территории Китая, то этот двигатель использован инвертированный из обычного силового генератора. По принципу управления практически ничем не отличается от того, что ставят в западных аналогах. Машину розробники мріють поставити на конвеєр. Якщо вдасться запустити серійне виробництво, автівка вийде дешевшою за експериментальний варіант, певні вчені. Утім, поки що жоден з українських заводів не в змозі взятися за таку розробку. Тетяна Орлова, телеканал «Віта». З новинами у мене все. Наші матеріали доступні в інтернеті. Дивіться їх на сайті, адреса перед вами. Ну, а мені залишилось сказати до побачення, нагадати про прогноз погоди, він попереду. Зустрінемось завтра традиційно о цій же порі. 23 жовтня у Вінниці хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вранці та вдень дощитиме. Слабкий туман, вітер очікується східний 7-12 метрів за секунду. Пориви 15-20, температура вночі та вдень становитиме 4-9 градусів тепла.